У Краснодарському краї в ніч проти 6 липня ударні дрони атакували об'єкти в Єйському, Ленінградському та Павлівському районах, що на так званій Росії. У Єйську, за повідомленням російського оперативного штабу, пошкоджено вежу стільникового зв'язку. В станиці Павлівський дрон уразив територію нафтобази, що спричинило займання резервуарів з паливом. Аналітики групи Астра зазначають, що нафтобаза належить компанії «Лукойл». У станиці Ленінградській внаслідок атаки безпілотника також зайнявся резервуар з паливом. На оприлюдненому відео видно, як у російську нафтобазу, що вже горить, влучає наступний безпілотник, викликаючи потужний вибух. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!